За минулу тиждень патрульна поліція притягнула до відповідальності 58 одеських водіїв. Правоохоронці нагадують, що керування транспортним засобом на підпитку коштуватиме 17 тисяч гривень, а також позбавлення прав на один рік. За повторне порушення штраф досягне 34 тисяч гривень. А посвідчення водія заберуть на 3 роки. За третє порушення заплатити доведеться 51 тисячу гривень, а прав позбавлять на 10 років. Крім того, за останній тиждень на лінію 102 надійшло 7717 викликів. Як повідомили у прес-службі патрульної поліції, інспектори виїхали на 43 бійки та припинили 166 конфліктів. 57 разів до правоохоронців по допомогу зверталися учасники сімейних сварок та жертви домашнього насильства.